Грав у дворі і потрапив під обстріл. Восьмирічний житель Єнакієвого Андрій Дмитрієв дістав осколкові поранення, коли поруч із ним розірвався снаряд. Хлопчика прооперували, проте з ліжка він піднятися поки не може. Його історію зафільмували волонтери групи «Відповідальні громадяни» та передали нам. Про дітей неоголошеної війни Юлія Міншакірова. Андрій, не кривляйся. Андрій намагається розсмішити волонтерів, які відвідують його у лікарні. Хлопчику лише 8, а він уже переніс 2 операції. Лікарі діставали осколки з хребта і легенів. Дитина потрапила під обстріл, коли грала у дворі свого будинку. Я вискочила і побачила, що 3 чоловіка пострадали. Жінці оторвало ногу, мальчику повредив пах і ягодицю пришивали 20 років. І от Андрій, вони в місті лежали возле нашого під'їзду. Зараз Андрій прикутий до ліжка. Через поранення у дитини паралізовані ноги, проблеми з нирками і системою травлення. Але у рідних і лікарів є надія. Днями хлопчик почав відчувати ноги, а отже з'явилися і шанси на одужання. Сказали, це все залежить від організму, від місяця до року. Сім'ю Дмитрієвих підтримують небайдужі люди. Допомагають грошима, медикаментами, продуктами, але хлопчикові потрібен новий курс лікування і інвалідний візок. За допомогою волонтери звернулися до гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Ми допоможемо мамі з дитином безпечно добратися із Єнакієва в город Донецьк. Крім того, ми купимо активну інвалідну коляску, яка стоїть порядка 20 тисяч гривень. Також у нас є група психологів, які готові допомогти дитину в психологічній реабілітації. Під опікою гуманітарного штабу зараз перебувають 20 дітей, які отримали поранення під обстрілами або підірвалися на мінах. Скільки усього дітей постраждало під час військових дій на Донбасі, невідомо. Точних даних жодна з державних служб надати поки не готова. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля, Сабиця, канал Україна.